Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. 12 листопада виповнилося рівно 25 років першому періодичному виданню на Миколаївщині демократичного спрямування газеті «Український Південь». Сьогодні у нас в гостях головний редактор газети, він же багаторічний керівник обласної організації Народного руху України Юрій Володимирович Діденко. Вітаю вас. Ми будемо готові приймати ваші дзвіночки за телефоном студії 76-92-33. Якщо є побажання або запитання, будь ласка, телефонуйте. Юрій Володимирович, я вітаю вас. Дякую, дякую. По-перше, мені навіть складно уявити, наскільки це сьогодні проблема серйозна видавати газету, враховуючи і просто, невимовну, скажімо так, конкуренцію з боку електронних засобів масової інформації. І папір, друк, колектив, це все якось треба утримувати. Тобто це просто феноменально, що ви продовжуєте випускати газету. Я б хотів спочатку повернути вас на 25 років назад, тоді, коли ви її започатковували. Ви можете згадати, для чого ви це робили? Власне, 93-й рік – це другий рік утвердження української незалежності. І зрозуміло, що українські на Миколаївщині завжди були утискувані, це і з мовою, і Миколаїв завжди російськомовне, закрите місто, і були тут свої проблеми. Зрозуміло, що була демократична газета «Радянське прибужжя», яка друкувала всіх демократів, які тут були на Миколаївщині, але ясно, що їй було недостатньо, і вона менше звертала увагу на таке українське спрямування. Хоча редакторський колектив, на базі якого практично створилася газета «Український Південь», то були такі патріоти-українці, які бажали щось такого свіжого якогось дихання, все-таки, що створення держави перші роки, все-таки великі, дуже величезні сподівання було, і ясно, що таке друковане орган був просто необхідний. А Народний рух, як організація, яка привела Україну до незалежності, без сумніву, мала стати локомотивом, бо хто, як не Народний рух, започаткує українськомовну газету і де буде піднімати українські проблеми, яких і до сьогодні Миколаїві вистачає з головою. Тому зрозуміло, що з'явилась така ініціатива. Ми з Володимиром Рубаном, журналістом газети «Радянське прибужжя», кандидатом історичних наук, поїхали до В'ячеслава Максимовича, і вдвох зуміли його переконати, що для Півдня це буде дуже таке добре, якщо буде така газета «Тижневик». І В'ячеслав Максимович взагалі розширив географію, сказав, ви будете там покривати весь Південь. Не всі наші глядачі пам'ятають, хто такий В'ячеслав Максимович Чорновіл. Так. Я думаю, старше покоління багато жалкують, що не проголосували на виборах у 91-му році як кандидати в президенти. А сьогодні, а молодше, то зрозуміло, що всі вивчають його в школах, і один із фундаторів української держави, і зрозуміло, що Миколаїв маємо і пам'ятник В'ячеслава Максимовича, і пам'ятну доску на Народному Русі України. Тому В'ячеслав Максимович якраз сказав, таке українське видання необхідне, і буде дуже корисне для Півдня України. І з його доброго вітання, з доброго побажання, власне, розпочався «Український Південь», як я говорю, на базі газети «Радянське прибужжя». Журналісти могли писати більш розкутіші матеріали, і зрозуміло, коли я відкриваю сьогодні перше число, то дивлюся там, просто такі, і успішні люди, і талановиті. Перший випуск. Це і Дмитра Кременя згадую, і Валерія Бойченка, це і Ян Чернецький, і покійний Микола Баранов, і Всеволод Ільїн. Я б не хотів би когось назвати, що це люди неуспішні. Той самий Володимир Рубан, який, я сказав українську, а він там походи запорожців підняли таку тему,
окремо, ми пам'ятаємо 90-ті роки, там 3 роки ми святкували 500-ліття там українського козацтва, піднімали такі теми українські. Сьогодні вони знову десь в зв'язку зі цією військовою агресією, з війною на Донбасі, з окупацією там Криму, знову вони піднімаються вже на вищому рівні. А власне в ті роки, то окрім газети «Український Південь», оці українську проблематику ніхто практично не піднімав. І «Народна газета» вже виходила тоді? Так, «Народна газета», да. Ну, вона була загальноукраїнська, покривала, але якраз «Український Південь», ми будемо казати, хоч він і став у травні 94-го року загальноукраїнським тижневиком, ми мали передплату по всій Україні, але все-таки основна була направленість на це на Миколаївську область, і я думаю, що багато знали, хоча, ну, боротьба проти українського півдня то велася постійно. І то, що ми друкувалися довгий час, якраз в жовтневій друкарні, це Іван Кокошко, директором був, ну, це істинний український патріот, який підтримував, деколи друкував без грошей український південь, борг. Ну, але дійсно щира людина, яка підтримувала нас, бо в обласної друкарні влада, зрозуміло, ніяк нас не туди не допускала, і ми там не мали можливості друкуватися дуже довгий час, аж до помаранчевої революції практично ми в обласній друкарні доступу не мали. Юрій Олегович, у нас є 3 дзвінки телефонні, записані перед ефіром, з вашими колегами, ну і, власне, з приводу свята, але не тільки про свято, власне, про газету, про її значення. Поспілкувався я сьогодні із Миколою Стеценком, головою Миколаївської обласної організації Національної спілки журналістів України. Ну і, мабуть, з його вражень, скажімо так, з його побажань і почнемо. Будь ласка. Приємно, що наш український південь так швидко вже відзначає ювілейну дату. 25 років – це строк, я вам скажу. Очолює газету наш колега-журналіст, член спілки Юрій Діденко. Хороший журналіст, справжній такий боєць. І це партійна газета, одна з партійних газет, яка існує так довго. Народний рух України – зачинатель цього всього. І позиція Юрія Діденка і його авторів і газети – це висока громадянськість, висока громадянська позиція, вболівання за долю України, за нашої держави. Деякий час Юрій Діденко був навіть народним депутатом України, ми його пам'ятаємо, громадянську позицію. І дай Бог газеті і її авторам, і, звичайно, читачам бути на висоті, яку тримає ця газета. Український південь, справжній український південь. І нехай ще довго буде радувати нас своїми матеріалами. От Микола Станіславович згадав, що ви одна з найстаріших, ви, здається, найстаріше партійне видання, так, в Україні? Так, так. Дякую за щире вітання пану Миколі і запрошую до нас на святкування 16 листопада на 16 годину в Народний рух України. Сподіваємося, що почуємо ці добрі слова ще раз і щира подяка. Так, я, ну, тут би не сказав, просто про це не сказати, це є, ну, я сказав би, унікальне явище в тому, що там партійна організація обласна утримує на протязі 25 років газету, видає її щотижня і має більше 1000 випусків. Я думаю, що в Україні немає прикладу, навіть центральні офіси партії, я думаю, такий довгий термін газети не утримували і не мають. І я думаю, що це єдина партійна газета в Україні, яка от святкує 25-річний ювілей. Але все ж таки мушу відзначити, що ваша газета не асоціюється лише з партією. Так. І саме тоді, коли вона з'явилася і протягом всього свого існування, вона була таким джерелом інформації для патріотично налаштованих миколаївців і не лише миколаївців. Так, так. Ну, я от тут би наголосив би, що
Український Південь – це Український Південь, де представлена українська позиція мешканців нашого краю, де вони можуть знайти і підтримку, і висловити свою позицію, свої погляди, висловити свою громадянську позицію українську. І це, в першу чергу, от, видання, яке всі часи, там, під час Помаранчевої революції, підтримало опозиційного кандидата Віктора Ющенка. Під час Майдану Гідності було разом з усіма на Майдані і висвітлювали позиції, які висловлювали ті, хто був проти режиму Януковича. І зрозуміло, що і сьогодні в складні часи газета не залишається осторонь тих проблем, які ми маємо в країні, і намагається їх висвітлювати. Це і проблема там здобуття Томосу, бачимо, як складно йде. Це і безвіз, це і війна на Донбасі, і окупація Криму, і багато-багато інших проблем, в тому числі і місцевих, бо сьогодні Миколаїв, так сумно наголосити, на такому роздоріжжі, на жаль, знаходиться, що складно уявити більш складні часи, в якому знаходився Миколаїв. Бачимо і занепад промисловості, яка там хоч трошки ще була, бачимо, що і зовсім мало успішних підприємств в місті, і місто, колишні корабелів, тільки зусиллями Олексія Вадатурське зберігає імідж, будуючи баржі. І просто треба дякувати цьому великому чоловікові, що він все-таки в такі складні часи може піднімати Україну, може піднімати суднобудування і всі ті роботи, яку він проробляє. І Український Південь неодноразово писав про Олексія Панасовича. І я щиро вдячний за те, що він робить для Миколаєва. Тоді запитання до вас, як до журналіста і до політика. В чому причина цього занепаду? Чому саме Миколаїв? У нас є по інших регіонах і містах приклади протилежні. Вся проблема України в тому, що в нас немає вихованої, вирощеної державницької політичної еліти, яка б дбала б не то, що я залишу після себе в Україні. Тобто Миколаїв їх ще менше, ніж в цілому по Україні. Я просто говорю за всю Україну, бо це є проблема не тільки Миколаєва, а України. А за Миколаїв, то я тут зовсім сумно говорити. А більшість налаштована, що я буду мати з того, що от я от знаходжуся у владі. Не то, що я залишу після себе, перебуваючи у владі, там які здобутки, а то, що я надбаю для себе. Нічого не можна собою, ніхто собою нічого не забере. Але добра пам'ять, добрі справи, які от людина, приходячи у владу, повинна робити, на жаль, вони не робляться, і більше в нас от все відбувається в протистоянні. От місто згадало, що от чому сумно. Зрозуміло, сумно, тому що міський голова не має команди. Є протистояння, є бажання колишніх регіоналів реваншуватися, відомстити за свою поразку. І от, власне, а постраждає хто? Не страждають, страждають в першу чергу миколаївці, які от потерпають від того, що не виділяються якісь кошти, там, які необхідні просто там на шматок дороги, щоб добудувати до школи, чи там вчасно не виділяються кошти на ремонт тих теплотрас. Але в кінці кінців однаково включається сезон, траси рвуться, ясно, що ми хочемо показати, який міський голова поганий. Але ж не міський голова мерзне, мерзнуть люди, бо вчасно міська рада не виділила кошти на ремонт чи криші тої надіжди, і так далі, і так далі. Тому я тут миколаївцям потрібно все-таки якось вибирати команду, яка б дійсно дбала про громаду, а не вибирати тих самих, по тих самих граблях ми тиснемо там 25 років і бачимо, що відбувається в місті. Тому зрозуміло. Я подав, що тут проблеми не лише Миколаєва, і в області багатько. Це довга розмова, я погоджуюсь. Так. Дивіться, повертаючись до газети безпосередньо, те, що не лише партійна, і так, не лише політичні новини, і саме про культурну складову згадала Віра Марощак. Також телефоном я з нею поспілкувався, голова Миколаївської обласної організації Національної спілки письменників України, наша відома письменниця Миколаївська. Давайте послухаємо її. Часопис газета «Український Південь»
з'явилася на хвилі перетворень українського суспільства. Її появила свідчила про те, що була потреба в новій інформації, правдивій, інформаційно насиченій. Організатор і натхненник нового часопису Юрій Діденко згуртував навколо себе людей однодумців. Це люди-патріоти, які вболівають України. На сторінках українського півдня заходять місце матеріали, пов'язані з патріотичним вихованням молодого покоління українців. Це конкурси чи з шевченківської патріотичної поезії, пісні та інші. Кожній молодій людині приємно бачити своє ім'я на сторінках часопису. І ще один важливий аспект. Жодного разу ця газета не зрадила своїй рідній українській мові. Мені приємно про це говорити сьогодні, бо тільки-но ми відзначили День української писемності та мови. Культурна складова, можливо, вона періодично була навіть важливіша, так, за політичну чи інформаційну складову. Да, пані Віре, щиро подяка за такі добрі слова. І дійсно вона підняла дуже таку широкий спектр діяльності газети, бо всі конкурси, які організовує Народний рух спільно з Фондом «Дітям України», всі переможці, хто отримує дипломи, знаходять місце на сторінках газети. І як діткам багатьом кажу, от через там років 30 ви покажете, що ви тут напишете, і скажете своєму там внуку чи кому, що от дивися там, Павле, от про твою бабушку там написали в газеті, та от вона була переможцем там конкурсу української патріотичної пісні там «Червона калина». А внук спитає: бабушка, а що таке газета? Тому я от... А бабуся зможе показати. Да, а бабуся... Бо це не в інтернеті, якщо світла нема. Так, це так. І вона матеріальна річ. Так, дійсно. І, ну, всі от конкурси, які ми там от проводимо, починаючи з 97-го року, це тут пані Віра згадала, там і конкурс української патріотичної поезії лише от недавно відбувся, цей патріотичної пісні, огляд вертепів, фольклорно-інструментальної музики та співу. Всі переможці є разом з світлинами на сторінках газети «Український Південь». Зрозуміло, що сьогодні ці дітки також є на моїй сторінці Facebook, бо нікуди ми там від цієї конкуренції не дінемося. І дітки, поки чекають газету, вони вже через 3 години телефонують до мене і просять, кажуть, а де результати нашого конкурсу, чому ми не бачимо на вашій сторінці. Тому от сьогодні такі реалії. Ще зовсім недавно ми просто могли мріяти про це, а сьогодні це вже реалії нашого життя. Ну, а ці дітки, які долучаються до цих конкурсів, зрозуміло, відроджують українське слово, українську пісню, просто стають українськими патріотами. І коли ми в залі там, 150 чи 170 учасників, чи ці української там патріотичної поезії, разом співаємо гімн України, зрозумієте, в мене там щемить серце, тому що я в статусі народного депутата на сесії обласної ради, коли ми співали гімн, то я був одним, хто виконував цей гімн, стоячи на сцені, інші просто мовчки дивилися на мене, як, ну, як на артиста, чи я не знаю, як вони мене там сприймали і так далі. Тому сьогодні зрозуміло, що ми потужно відроджуємося, і великі кроки були зроблені саме от після Майдану Гідності, коли змінилося відношення до України, змінилося зв'язку з російською агресією, змінилося ставлення до того, що ти є українець. А цю проблематику наша газета піднімала, починаючи із першого свого числа, де ми писали там і про, от згадую, і... Ще можемо показати першу сторінку першого випуску, поки будете розповідати. Так, так. Ну, на першій сторінці там є вітання Вячеслава Максимовича, там, от там. Ну, це ми бачимо передостанній випуск. А, так, це свіжіше. Да, це останній номер, наступний номер буде 1070. Там є перший випуск, якщо встигнете показати. Да. Так, розповідайте. Да. Тому зрозуміло, що і той самий Ян Чернецький піднімав проблему там назви вулиць ще тоді. Ну, але от і смутком там
констатую, що, наприклад, Роза Люксембург була перейменована ще в 92-му році, але і до у Нікольську. Угу. А донині в автобусі всі просять зупинитися на Розі. Розумієте, от, ну, та інерція – це дуже довгий процес. І ті от зміни, які сьогодні відбуваються, зрозуміло, що вони досягнуть результату не через одне, навіть десятиліття. І поки ми там привикнемо до тих нових назв, до нових традицій, до нових, все, що сьогодні відбувається, ці зміни, і децентралізація влади. І зрозуміло, що на сторінках газети «Український Південь» ми багато уваги приділяємо ці проблеми. Є великий опір цьому, є нерозуміння там і так далі. Ну, політичні маніпуляції досить багато. Ну і багато тих проблем, про які ми, от я вам кажу, якраз і В'ячеслав Максимович, і багато лідерів, яких ми представляли на сторінках нашої газети, це і Михайло Косів, і Лесь Степанович Танюк, це і легенда української політики Геннадій Удовенко, коли він в статусі головуючого 52-ї асамблеї ООН приїхав, і десь я вам там пересилав фотографію, і зустрічався в редакції газети «Український Південь», хоча там, щоб приїхати від вашої, там він на телестудії тут мав ефір, змінити маршрут і заїхати в редакцію, то була ціла проблема, там охорона, бо це був політик міжнародного рівня, який надавав слово там і Клінтону, президенту, там США і іншим президентам, головуючи більше близько року на Генеральній асамблеї ООН. І це єдиний українець, який дійсно там наступний десь через, там, через 100 років, через скільки буде головувати на Генеральній асамблеї ООН. Ілич, у нас 3 хвилини залишається буквально, так. І ще є одне враження, побажання, так, привітання, так, так, від Дмитра Дмитровича Кременя, нашого знаного поета, публіциста, перекладача, заслуженого діяча мистецтв України, лауреата Шевченківської премії. Послухаємо Дмитра Дмитровича. Ця газета, біля витоки якої стояли і популярні журналісти «Южної правди», Дочерня Ніколаєва, радянського ще тоді, Прибужжя, Анатолій Колесник, Село Дельгін, я, Микола Баранов, Петро Ільїн, ось Олександр Малицький, Петро Панянчук. Цей тижневик називається на різні фінансові і політичні проблеми, зберіг свою суверенну територію і свого читача. Газета, а тим паче така демократична, патріотична, соборна, яка виходить 25 років, вона все-таки єднає людей, українців по духу, не тільки етнопсихологічну спільноту, але й тих, для кого українська держава, її процвітання – це завдання на все життя. Схиляюся перед незмінним редактором «Українського Півдня», справді видатним політиком, екс-народним депутатом, але незмінним головою проводу Народного руху України на Миколаївщині Юрієм Діденком. Для мене Юрій Володимирович – це насправді свята і моральна, і духовна. Бажаю творцям, читачам, популяризаторам «Українського Півдня» зустрітися і святкувати 50-ліття цієї газети, яка зробила справді революційний переворот у наших душах, у нашій свідомості. Два слова і мусимо прощатися. Дякую, пане Дмитре, за такі добрі слова. Дякую вам за запрошення на ефір. Я приєднуюсь до побажань, до речі, Дмитра Дмитровича. Ну, а всіх читачів запрошую 16 листопада на 16 годину приміщення Народного руху України, де відбудеться вшанування всіх причетних до випуску газети. Прозвучать добрі слова, критичні слова. Всі ми є українці, і я думаю, тим ми маємо пишатися.
Дякую дуже. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.